Ви вже готові до свята? В мене ж алергія майже на все, особливо на солоденьке. Мабуть, я захворіла. Чхаю і з носика тече. А це в тебе алергія на пилюку. Ви ж мої алергіки. Але в нас є едем у формі сиропу. Едем – сироп від алергії. Едем допоможе дієво усунути у вашої дитини свербіння, почервоніння шкіри, чхання, алергічний нежить та сльозотечу. Едем – відчуй життя без алергії.